Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. У Кропивницькому працівники водоканалу блокують каналізацію боржникам за спожиті послуги. Про це Суспільному розповіла начальниця служби збуту підприємства «Дніпро-Кіровоград» Людмила Носкова. Якщо за воду не платять більше 2 місяців, боржникам надсилають попередження про перекриття каналізації, ну а після цього ще через місяць виконують блокування, не заходячи до квартири. За словами Людмили Носкової, за останні 3 місяці заблокували каналізаційну трубу понад 500 кропивничан. В пристрої встановлена відеокамера, яка, ну, яка дає доступ до ліків. Ну, а тепер можна йти на пристрої. Дивіться, там усе. Є? Хорошо показує? Показує зображення пристрої Кротик. Знаходимо стояк, щоб бачити, де відключати людину від каналізації. Цей пристрій для блокування каналізації називається Кротик. Його довжина 47 метрів. Він розрахований на 14-поверховий будинок. Бригада у складі 4 працівників водоканалу працює на даху 5-поверхівки на вулиці Пацаєва, 1, корпус 3. Спочатку працівники водоканалу вимірюють довжину каналізаційного трубопроводу. Так шукають квартиру, де його заблокують. Дану квартиру, яку ми будемо відключати на 1.01.2020 року, у абонента даного 8017 гривень заборгованості. Дістають кротик, прив'язують до нього пристрій з речовиною, яка заблокує каналізацію. Пристрій знімати не дозволяють, що це за речовина, не кажуть. Для розблокування треба сплатити борг і штраф 1700 гривень, каже Наталія Стасюк. Виписує повідомлення про блокування. Доброго дня. Ще раз добрий день. П'ятницю ми були на даній адресі. Я піднялася особисто до даних абонентів, до квартири. Цей молодий чоловік вийшов, пояснив, що він проживає тут з батьком. Я його попросила, повідомила про заборгованість. Нічого на сьогоднішній день за 2 місяці не вирішено. Залишає повідомлення у дверях, спілкуватися зі знімальною групою чоловік відмовився. На телебаченні повинні на камеру поспілкуватися. У Кропивницькому 300 боржників за воду, каже Людмила Носкова. Контролер відвідує помешкання абонента-боржника і вручає попередження про борг під підпис. На протязі 30 днів споживач повинен сплатити заборгованість або прийти до нас в абонентський відділ, укласти договір реструктуризації, якщо він не може сплатити даний борг. Говорить, по області мають 1000 боржників. Наступного тижня працівники підприємства поїдуть перекривати каналізацію боржникам у Смоліне і Світловодськ. Людмила Носкова, начальниця служби збуту підприємства «Дніпро-Кіровоград» в студії «Тема дня». Добрий вечір. Добрий вечір. Слухайте, це так мило відключити навіть не воду, а відключити каналізацію. Тобто людина може користуватись водою, вона її злити не може по факту. Да. Назва дуже мила. Чому кротик? Ви не в курсі справи? Він справді кротик називається. Ні, була така тваринка, і є так, така тваринка так. Кротик, яка всліпу риє там щось находить. От ми так і назвали цей пристрій кротик. А, тобто це ваша назва? Так, да, це наша назва. Ми її так назвали. І цей кротик дійсно він блокує через централізований каналізаційний через централізовану каналізацію блокує каналізаційний отвір боржника, який знаходиться на будь-якому поверху 9-5-поверхового будинку. Людина, які заблокували каналізаційну трубу в сюжеті, мала борг 8000 гривень. Да. Що це означає для неї після блокування? Тобто, ну, перепрошую, унітаз вона не змиє. Як це технічно потім буде? Тобто жити в цій квартирі, я так розумію, просто неможливо. Ні, зараз. Ну, люди живуть. І на сьогоднішній день тих споживачів, які ми відключили, наприклад, в листопаді місяці, їх залишилося не так багато відключеними, але вони на сьогодні є. Вони до нас не приходили, тому ми до них підемо ще раз, перепровіримо, живуть вони, що вони там роблять. Тому дійсно неможливо довгий час бути відключеними від цієї послуги. Дієвий засіб, так, боротьби з боржниками, наскільки я розумію, для вас? Ви знаєте, він дуже дисциплінує людей. У нас зараз
Мешканці, які чують, що працює у їхньому районі, на їхньому будинку ця бригада, вони приходять і сплачують заборгованість до того, як приїде до них уже кротик. Тобто, ну, як кажуть, по городу йде вже слава, мова, що працює така бригада, і вона дійсно продуктивна на сьогоднішній час. Тому люди до нас приходять. Ви знаєте, у нас абонентів можна відокремити на такі три категорії. Це ті споживачі, які своєчасно сплачують за надані послуги. Вони до нас приходять в абонентський відділ, вони постійно проводять звірку нарахувань, оплачують. Тобто до цих людей питань немає. Є люди малозабезпечені. Це ті люди, вони теж наші абоненти, які вчасно сплачують, їх можна до дисциплінірованих віднести, тому що вони мають субсидію. Якщо вони... Їхні борги – це борги субсидій, фактично, да, так? Тобто вони зараз сплачують кожного місяця вчасно, тому що ми даємо запити, відсилаємо листи на совбези, і ми дивимося, боржники, якщо є більше 2 місяців, їм призупиняють просто нарахування субсидії. Тому люди не бажають її не отримувати, цю субсидію, і вчасно сплачують, теж стараються за надану послугу. Тут же навіть, перепрошую, мова не в відключенні, не в застосуванні кротика, а питання в тому, що людина втрачає субсидію. А є люди просто безвідповідальні. От ви знаєте, дуже боляче дивитися на цих людей, тому що кожна людина повинна сплачуватися за надані послуги, вона повинна нести якусь відповідальність за це. От я вам наведу приклад, були ми в Олександрії, дуже такий, знаєте, вплинуло на душу цей факт, що абонент-боржник мав 67 тисяч боргу по воді. Тільки провели відключення, через 10 хвилин він прийшов в абонентський відділ, зразу сплатив 37 тисяч боргу. 37. На залишок він попросився на 3 місяці реструктуризувати йому цю заборгованість. Але, вибачте, навіщо так робити? Сплачуй вчасно. Ну, це вже рішення тих абонентів, які чомусь не сплачують. Да. До речі, є якісь штрафні санкції за те, щоб потім підключитися знову? Тобто, якщо це людина... не штрафна санкція. Ну, тобто, сплата за те, що... Ми виконуємо свою роботу. Ми затрачаємо це транспорт, ми затрачаємо матеріал, ми затрачаємо, людям повинна сплачувати заробітна плата. Тобто це послуга за підключення коштує 1720 гривень, вона затверджена наказом по підприємству, це калькуляція, яка розробила наше підприємство. Тобто, умовно кажучи, 8 тисяч було боргу, плюс, умовно, ще 2 тисячі додайте за те, що вас знову підключать. Да. І люди сплачують. Люди сплачують. У вас справді лише 3 сотні боржників по Кропивницькому? Значить, дивіться. Лише 3 сотні? Ні, тобто це дуже мало. Це дуже мало. Ні, 3 сотні ми їх поставили на відключення на цей квартал. На перший квартал. Це ті люди, які претендують які за... Які вони вже підготовлені, які вони вже отримували і попередження, які вони вже отримували і листа, і дзвінок. І контролер у них відвідав. Тобто ці 3 сотні людей, ми поставили їх в чергу на відключення в першому кварталі 2020 року. Тобто ця програма безпосередньо для цих 3 сотень абонентів. Якщо ви нас дивитесь і бачите, перевірте, чи надсилали вам попередження з водоканалу, тобто десь принаймні в дверях має бути, або в поштовій скринці. Любим шляхом ми достукуємося до людини. Але забезпечить її, щоб вона не була обмежена цією послугою, а щоб сплатила до моменту відключення каналізації. Юридичний бік справи. Тут можна чи потрібно про це говорити? Адже я, як абонент, який умовно маю борги, скажу, я не отримував, я не знаю, попередження не надсилали. Тобто, чи обов'язково дотримання процедури вами, як водоканалом, для того, щоб відрізати потім без проблем? Людина може подати до суду, ймовірно, або щось подібне. Ну, на сьогоднішній час у нас ще таких питань не було. Да, люди скаржаться, але ми їм роз'ясняємо. На щастя, діє роз'яснювальна робота серед цих мешканців. І ми посилаємося на закон України про житлово-комунальні послуги. Стаття 26, вона нам говорить про те, що ми маємо право, надавачі, виробники
надавачі послуг, маємо право провести обмеження або відключення на тої чи іншої послуги. Тобто законом нам це дозволено на сьогоднішній день. Попередній закон нам обмежував такі права. Там було безперебійне надання послуг, як водопостачання, так і теплопостачання. І аби не бути якимись винятковими у Кропивницькому, ми не такі, тобто Кіровоградський водоканал чи водогін Дніпро Кіровоград, а в інших регіонах діє подібна система. Щоправда, вона має певні відмінності. Мої колеги з ЮА Рівне теж були на подібному відключенні. Давайте подивимося. Аби перекрити воду до будинку неподалік парку «Хімік», працівники Рівнеоблводоканалу лізуть до колодязя. 2 хвилини, і вода до господарства не подається. Клієнтів від'єднують через борг у майже 10 тисяч, які декілька років не гасили. Відповідно до нового закону про послуги ЖКГ, людей попереджали про це за місяць, каже заступник директора. По місту десятки таких випадків. Ми не просто їх попереджали, ми вже і до суду подавали на цих людей. У нас є позитивні рішення суду по цих людях. Тобто там різні люди є з різними категоріями складності, скажімо, але так як ми цих людей передаємо до виконавчої служби, там, наприклад, стягнути цей борг немає можливості виконавчої служби в зв'язку з багатьма причинами, то відповідно іншого варіанту, крім як надати попередження і їхати на відключення, просто немає. Труби людям ніхто не ріже, пояснює майстер. Воду від'єднують інакше. Простим шляхом демонтажу цієї фасонної частини, в даному випадку це коліно поліетиленове, може бути муфта, може бути будь-яка частина. Просто роз'єднуємо і все. Все воно доволі просто назад під'єднується, але це тільки нашими силами, так сказати. Представники водоканалу гукають господарів, але ні тут, ні в іншому господарстві неподалік Палацу дітей і молоді дверей ніхто не відчиняє. Суспільному також. Відключатимуть воду при наявності вільного часу, адже штат обмежений, каже Микола Ткачук, переважно тим, хто боргує більше 10 тисяч, та додає, загалом підприємство на 1 жовтня не заплатили 49 мільйонів гривень. Кілька моментів, на які б я волів, аби ви звернули увагу. Відключають у Рівному лише у приватному секторі. Здогадаюсь, тому що в них немає цього кротика. Може, і немає в них цього. Тому що в багатоповерхівках вони цього не роблять. Може, і немає. 10 тисяч – сума, з якої Рівневодоканал починає працювати з боржниками щодо відключення. Ви говорите про 2 місяці. Да. Для вас принципова сума? Чи все ж таки принциповою є 2 місяці неплатежів? 2 місяці немає платежів. 2 місяці і більше. Не принципово. Ми детально перевіряємо особовий рахунок, стан особового рахунка абонента. Тільки потім ми до нього застосовуємо такі заходи. Детально перевіряємо. А що таке детально перевіряємо? Тобто, ви розумієте, людина могла не передати показники вчасно. Платіж не дійшов, загубився. Платіж не дійшов. Там люди, може, платили, але по якимось іншим питанням. Якщо я 10 років сумлінно плачу, а тут раптом 3 місяці не заплатив, я не думаю, що я буду першим на відключенні. Понімаєте, зараз у нас 21-й, на дворі 21-й вік. Ми можемо подивитися і на сайт нашого підприємства, в особистий кабінет зайти, переглянути стан особового рахунка. Ми можемо позвонити в кол-центр. У нас дівчата своєчасно приймають дзвінки. І теж можна спитати. Зайти в абонентський відділ, перепровірити особовий рахунок. У нас є приложення в Smart TV. Як називається? Добре, в соцмережі. Можна знайти кілька моментів, коли ви можете передати. Було б бажання. Було б тільки бажання. Дивіться, все ж таки 2 місяці, і людина стає в чергу на відключення. Так? Тобто її потенційно розглядають такою, до якої може бути застосовано ця процедура блокування каналізації. Сума може бути від... від кількохсот гривень, ймовірно, чи від 200 гривень на... Тобто місячний платіж – це лише 100 гривень. Я до того веду, якщо людина має 10 тисяч боргу, це однозначно до вас прийдуть, до вас постукають. Але якщо маєте і 200 гривень, принциповий момент, він або є, або немає цього боргу. Да. Взагалі це борг 2 тисячі – це ті споживачі, які просрочений термін повірки або не мають приладів обліку води.
У них нарахування йде у місяць при споживанні 3 чоловіка. Якщо проживають, то споживання може бути 600-800 гривень. Нарахування їм по нормі нараховується 7,7 куба. Умножте на тариф 30 гривень 68 копійок. Ви отримуєте платеж десь 600-700 гривень. Слухайте, є ще такі люди, які настільки нераціонально живуть? Да, є. Які є. Готові платити по... От вам 3%. Без лічильників? Да, і... да, є такі люди, і ми їх всіх Скільки ви можете відключити в день у Кропивницькому боржників від каналізації? 3-4 споживача. Угу. Споживача. Але якщо є ключі від чердака чи від технічного поверху, то можемо 5-6 відключити. Але ж в цей же день можуть бути і підключення. Угу. Тому що якщо людина сплатила учора, теж першочергово. Першочергово йде підключення. Тому що ми розуміємо, і закон нас зобов'язує підключення провести на наступний день. Ну, я просто між нами скажу, якщо маєте день-два, вірніше, місяць-два боргу, вас не відключать, тому що просто не встигнуть за місяць-два, тому що є черга, де люди боргують по 60 тисяч гривень. До речі, ви сказали про Олександрію, і в сюжеті пролунало за те, що будете їхати в Смоліно. Да. Я так розумію, що водогін-то у нас обласний. Обласний. І працюєте ви таким чином з усіма боржниками? З усіма боржниками. Зараз ми плануємо відвідати Смоліна і Світловодськ, місто Світловодськ. Там у нас нараховується близько 500 абонентів, які дійсно вже нас чекають. Угу. Ну, для них це буде лотерея, але насправді відключатимуть в першу чергу тих, хто має найбільше за рейтингом заборгованість. У нас в Кропивницькому є споживач, який має заборгованість 101 тисяча. На даний момент? На даний момент. І він досі не відключений? Так, да, там 12 чоловік на приписки, немає лічильника, порахуйте, скільки вони повинні в місяць сплачувати, і він має 101 тисячу заборгованості. Але він у нас є в списку, там трошки проблематично його відключити, але ми зараз трошечки над цим працюємо і обов'язково ми відключимо. Обов'язково. Я розумію, що ви не гуманітарна місія, все ж таки, як не крути державне, але комерційне підприємство, ви маєте отримувати прибуток. Чому таким людям ви не радите і не пропонуєте встановити лічильник? Можливо, навіть за кошти водоканалу, тому що потенційно мати 100 тисяч боргу – це гірше, ніж встановити лічильник, ви йому встановите, і він буде платити по лічильнику, і хай прописує, кого хоче. Зрозумійте, ці люди не так сильно йдуть з нами на контакт. Не знаємо, яка причина. Контролер відвідує їх, по закону вона повинна відвідувати один раз на рік, але вона таких споживачів, які мають заборгованість, відвідує раз у квартал, це обов'язково. Розказуємо. Пишемо, надсилаємо листи, встановіть прилад обліку води. Ну, ми ж теж не можемо за кожного думати, за кожним відслідковувати. Якщо людина бажає, то вона обов'язково до нас прийде, і ми йдемо на зустріч людям і допомагаємо і встановити прилад обліку води, і реструктуризувати борг. Ну, тобто, розумієте, ви тільки прийдіть до нас, а ми знайдемо вже, як вам допомогти. Але люди такі йдуть після того, коли ми тільки проводимо відключення. Правда, що після відключення, ви про це говорили в програмі, люди одразу не те, що знаходять гроші, вони одразу сплачують ці борги. Ви знаєте, і це не 200 гривень, як я вже сказав. Ви знаєте, в нас дуже впливові є споживачі, мають посади великі, і ми їх дуже знаємо. Не хотілося б говорити, але вони мають заборгованість 5, 8, 12, жіночка 36 тисяч. Ви знаєте, що дуже прикро, коли за нього хтось дзвонить, телефонує, не відключай, він завтра прийде сплотить. Але він не приходить. Ні, він може таки? І прийде, але ми ж працівники теж хочемо мати заробітну плату, хочемо бачити ці надходження грошей. Тому ми відключаємо, тому що у вас вже було і попередження, ми вже передавали вас і до суду. Але ви не йшли, але коли ви почули, що завтра, або ми вже були сьогодні, а якась причина не змогли потрапити на технічний поверх, то ми вертаємося, завтра будемо, тобто ви вже знаєте, і ви просите, щоб хтось за вас замовив слово, я завтра прийду, сплачу. Ну, тобто у людей гроші є, але чогось така, от бачите.
Яким чином ви реструктуризуєте борг, якщо це велика сума, і але людина самостійно прийшла до вас, прочитавши попередження, яке ви їй надіслали? Ну, совість, будь-які інші моменти, от вирішила, прийшла. Як реструктуризується борг? Вона може платити по 10 гривень на місяць, а вам потрібно, щоб платила по тисячі. Як бути в такій ситуації? Якщо людину ми відключили від уже послуги, припинили послугу, то ми бажаємо, ми, ну так, вже собі напрацювали, що людина повинна сплатити повністю весь борг. Але якщо людина почула, що завтра до неї, тому що майстер служби збуту, яка проводить відключення, вона попередньо перезванює кожному споживачу. Кожному споживачу вона перезванює і говорить про те, що завтра у вас буде відключення, тому вирішите це питання. Так, дійсно, є люди, які приходять в абонентський відділ, заключають договір реструктуризації, і ми йдемо на такі прохання. Значить, договір реструктуризації укладається відповідно до наказу по підприємству, є наказ у нас по підприємству, і визначаємося, з якої суми. Тобто, якщо ти маєш 8 тисяч заборгованості, ти повинен 50% сплатити. Одразу? Одразу. Тобто все ж таки? Да, 50%, а на 6 місяців, на 10 місяців ми реструктуризуємо. Ідете на зустріч, коли людина просить рік? Ідемо. Бувають. Да, йдемо, людина пише заяву листа з проханням. Ці листи розглядує у нас комерційний директор, і він іде. Іде. Ми теж люди, ми живі всі люди. Ну, знаєте, різні є випадки. Ну, приємно, що ви розглядаєте їх персонально. Да. У Вінниці 45 мільйонів боргу було на 1 жовтня. Я не думаю, що вони його суттєво зменшили за даними там на кінець січня 2020-го. У нас менше, сподіваюся. Трошечки ну, тому менше. Що в нас кротик є. Да, 36 мільйонів у нас заборгованості. В структурі цих боргів хто? Це 3% боржників. Лише 3% ваших абонентів є боржниками? Да. А в нас абонентів 174 тисячі абонентів. Представте собі, 3% вони накопичили таку заборгованість. Як це пояснюється? Тому що от не було можливості раніше відключати, чи абонентська служба, служба збуту з цим суттєво не працювали? Ось так, знаєте, притул. Попередження надавалися. На суди ми подаємо кожного місяця. Дуже великі справи подаємо на суд. Але суд – це не значить подати діло. Стягнути треба, так. Ще його треба стягнути, зрозумієте, правильно. Це не місяць і не два затрачується часу. Тому ми і прийшли до таких рішень відключати кротом, модернізували цей крот, і ми дуже задоволені. І я думаю, що ми будемо працювати. І ми зараз підходимо, знаходимо технічну можливість відключати і водопостачання, але це буде трошечки пізніше. Тобто над цим ми працюємо. І будемо працювати, і ми не відступаємо. Що дає водоканалу ось ця сума в 36 мільйонів? Від цього страждає операційна діяльність? Ну, тобто, я від вас очікую наступного. Ви скажете, ви знаєте, Дмитро, нам би 36 мільйонів, ми б тепер, ну, не знаю, не брали б кредит ЄБРРу. Ми б там, ми б купили там нові труби. Тобто, розумієте, ось про що мова? Чи все ж таки... Та це суттєві гроші, це дуже великі гроші. Нам ці гроші потрібні кожного дня. На сьогоднішній день нам треба закупити реактиви. Нам заплатити за електроенергію. А своєчасно нам треба дати заробітну плату тим спеціалістам, які у нас працюють на нашому підприємстві. 24 числа буде обговорення нових тарифів на воду. Дехто скаже, знаєте, якщо вони знову підвищать, боржників побільше, чи все ж таки... Чи все ж таки? Не боржників не підвищиться. Люди... Економлять воду, люди встановлюють прилади обліку води, люди отримують субсидії, і у людей, я вам хочу сказати, є гроші. Ну, особливо у тих боржників, за вашими словами, да, з якими ви працюєте. Аналіз показує, що у людей є гроші. Не у кожної людини, яка має субсидію, сплатить таку суму заборгованості, навіть 10, навіть ті самі 4 тисячі. А це ті люди, які ну, дійсно безвідповідальні люди. Безвідповідальні. І наш кротик, він дисциплінує цих людей. От і все. Дякую вам. Людмила Носкова, начальниця служби збуту підприємства «Дніпро-Кіровоград». Мова про водогін «Дніпро-Кіровоград». Говорили ми про те, як підприємство працює з боржниками.
Милий пристрій вони мають, називається він «Кротик», відключає каналізацію боржникам. Вода у вас буде, а каналізації ні. Тому, якщо накопичили боргів більше, ніж 2 місяці, ви вже в черзі на відключення. Це була тема дня. Дякую, що дивились.